Бывает. Ці 3-літрові банки – зовсім не консервація. На зиму ємкість вщерть наповнена марихуаною, а зберігав її просто у себе під вікнами 49-річний мешканець села Дубка, що на Городенківщині. До поліції звернулась його співмешканка. На подвір'ї даного господарства в саду під шаром ґрунту, тобто закопано, вилучено 275 скляних банок об'ємом 3 літра з подрібленою рослинною речовиною зеленого кольору, зовні схожого на наркотичний засіб марихуану. 3 скляні банки об'ємом 2 літра з тою самою подрібненою речовиною зеленого кольору, 1 скляну банку об'ємом 1,5 літра, 1 скляну банку об'ємом 1 літр і скляну банку об'ємом 115 грам, також з подрібненою рослинною масою марихуаною. 2 скляні банки об'ємом 3 літра з марихуаною і бідон, алюмінієвий бідон об'ємом 20 літрів з меленою маковою соломкою. 4 поліетиленові пляшки 1,5 літра з насінням марихуани. Правоохоронці виявили на городі закопаними в землі не лише кількасот банок різного об'єму та пластикових пляшок із наркотиками. А ще чоловік зберігав м'ясорубки та сита – це засоби для сушіння і переробки наркотичних речовин. Даний громадянин займався процесом як вирощування, так і перероблення марихуани і також збутом наркотичної речовини марихуани. Тільки за приблизними підрахунками усе це добро на чорному ринку можна здати за 400 тисяч доларів. За словами правоохоронців, підозрюваний діяв професійно. Усі банки він акуратно складав та змазував невідомою речовиною, аби їх вміст не ржавів. Орієнтовно вони були закопані сантиметрів, не глибоко, сантиметрів 10-15, для того, що, наскільки я розумію, що був швидкий доступ до них. Значить, були вони виявлені в трьох місцях. Перше місце – це навпроти входу в господарство, біля криниці, фактично біля огорожі. Друге місце – це вже в саду, біля плодових дерев. Ну і фактично два місця в саду. Зловмисник, до слова, раніше судимий. У селі він був мало помітним, жив у злиднях, погано харчувався. Про це правоохоронцям також розповіла його співмешканка. До слова, саме її чоловік і змушував возити наркотики у різні населені пункти. Були моменти, коли він її примушував до того, що вона брала наркотичні засоби, їздила у різні регіони, в тому числі з Ремезі Івано-Франківської області, під тиском фізичного насилля, в тому числі було і присутнє фізичне насилля. Тобто він її бив і заставляв цим займатися. Щоправда, самого підозрюваного поки не затримали, оскільки співмешканка його попередила, що звернеться у поліцію. Наразі правоохоронці встановлюють місце перебування зловмисника. У поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 307. Йому загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. Співучасть жінки, яка повідомила про правопорушення, будуть визначати у ході слідства. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал «Рай». Дякую.